Мої вітання на годиннику 17-та, саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Засідання по справі літнього театру відкликали через відвід двох суддів. В 5-му апеляційному суді мали розглядати апеляційну скаргу Департаменту культури обласної ради на рішення Одеського окружного адміністративного суду. Раніше його судді задовольнили позов спільного підприємства «Солінг» та вирішили, що літній театр не є пам'яткою архітектури. Наші кореспонденти були присутні на засіданні. Подробиці – далі. На початку засідання судді Геннадій Симонюк та Олександр Шляхтицький повідомили про саме відвід. Заяву судді 5-го апеляційного адміністративного суду Шляхтицького та Симонюка про саме відвід у справі номер 420/28/19 довольнити. Справа номер 420/28/19 передати на повторний розподіл в порядку встановленого статті 31 КАС України. Двоє із цих суддів заявили заяву про самовідвід. Тобто вони констатують факт, що вони не можуть забезпечити право сторін на безсторонній та неупереджений суд в зв'язку з тим, що вони нещодавно слухали іншу справу щодо території літнього театру, і в цій справі дійшли висновку, що територія літнього театру має статус пам'ятки архітектури та містобудування місцевого значення і входить до складу міського саду. В даному спорі оскаржується цей статус, і вони, по суті, є пов'язаними своєю думкою у тому спорі, тому вони вирішили заявити самовідвід. Чому департамент культури подав скаргу до суду, розповіла його представниця Інна Ткачук після засідання. Департаментом було подано апеляційну скаргу на рішення Одеського окружного суду, відповідно до якого було відмовлено, було задоволено позов спільного підприємства «Солінг» та, зокрема, визнано, що територія літнього театру позбавляється статусу об'єкта культурної спадщини. Відповідно, департаментом було подано апеляційну скаргу, сьогодні було перше засідання. Представник компанії «Солінг», адвокат Віктор Левіт, відмовився коментувати ситуацію. Завтра буде обрано нову колегію суддів, а дату наступного засідання оберуть пізніше. Олександр Мельниченко, Олександр Хан. Новини на Суспільному. Одеса. Нагадаємо, конфлікт навколо літнього театру пов'язаний з наявністю кількох проєктів благоустрою цієї території. На засіданні виконкому міськради 28 березня цього року затвердили варіант, запропонований Дмитром Шпинарьовим. Він передбачає перетворення території у концертний майданчик з фудкортом і сценою. Зараз на екрані ви можете побачити відео проєкту. Група архітекторів під керівництвом Аркадія Шуплякова не визнає рішення виконкому законним. На екрані ви бачите відео їхнього проєкту. Архітектори наголошують на тому, що територія літнього театру не повинна використовуватися для комерційної діяльності, як передбачає проєкт Шпинарьова. Зійшов з рейок та врізався у стовп. В Одесі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трамваю. За попередньою інформацією, водійка перевищила швидкість. Вагон занесло, він злетів з рейок. Внаслідок ДТП травму отримала пасажирка. Її було доставлено до першої міської лікарні. З'ясовувати причини аварії на місце пригоди приїхали слідчі. Сергій Козачинський продовжить тему. Трамвай злетів з рейок близько 9-ї ранку, повідомили в патрульній поліції Одеси. Пригода сталася на кінцевій зупинці трамвайного маршруту номер 13. Внаслідок пригоди до лікарні доставлена жінка-пасажир. На місце події виїжджав слідчий, який встановить причини дорожньо-транспортної пригоди. Травмованою виявилася жінка 59-го року народження. Швидка доставила її до міської клінічної лікарні номер 1, де її оглянули медики. Зроблено КТ позвоночника і грудної клітки, рентген. Виставлені діагнози, забій м'яких тканин грудного відділу хребта, закрита травма грудної клітини зліва. Відправлено на амбулаторне лікування. За попередньою інформацією, причиною ДТП стало перевищення швидкості при проходженні трамваєм стрілочного переходу. Про це повідомили в Одеському міськелектротрансі. Через порушення правил продовжили в комунальній установі. Водійку притягнуть до дисциплінарної відповідальності. Що стосується водителя, на даний момент він відсторонений від управління. Завтра на засіданні атестаційної комісії підприємства буде дана оцінка його діям і розглянута взагалі можливість дальнейшого займання в должності водителя. Или він буде уволений, згідно
законодательства Украины или будет привлечен к дисциплинарной и материальной ответственности. Станом на 16:30 трамвайний рух на цій ділянці відновлено. Втім, техпрацівники продовжують займатися ремонтом рейок. Сергій Козачинський, Юлія Цух. Новини на Суспільному. Одеса. В Одесі в рамках реконструкції бульвару Жванецького зносять корпуси колишнього ювелірного заводу. Про це розказав виконувач обов'язків начальника управління Державної архітектурно-будівельної інспекції Одеської міської ради Олександр Авдєєв. На сьогоднішній день можу сказати наступне. В четвертому місяці 2019 року до управління надійшло повідомлення про початок підготовчих робіт. Воно було зареєстровано. Замовник зазначених робіт є Гагарін Сервіс. Ніяких більш документів щодо початку будівництва управлінням не реєструвало. Зазначимо, Одеський ювелірний завод в Одесі не працює з 2009 року. Земельну ділянку, де розташовані його корпуси, компанія «Гагарін Сервіс» отримала в оренду за рішенням Одеської міської ради у 2016 році. Загалом зносять 12 корпусів підприємства загальною площею майже в 6 тисяч квадратних метрів. Після капітального ремонту в Одесі відкрили базу олімпійської підготовки спортивного комплексу «Динамо». Роботи тривали 3 роки. Тепер тут можуть займатися всі охочі. Як виглядає спорткомплекс після ремонту та з яких майданчиків він складається, розкаже Юлія Мельничук. Спортивний комплекс розташований за адресою Мукачевський провулок 4А. Він складається з 2 басейнів, спортивного залу, місць для занять гімнастикою та вільною боротьбою, баскетбольного та волейбольного майданчиків. Також тут розташований зал для стрільби з лука. Враженням від оновленого спорткомплексу поділились діти, які ходять на тренування. Відкриття «Динамо», зібралися от наша дитяча команда, наша юношська команда. Проявились доволі великі змінення. Допустим, поставили табло, поміняли кольця, видали форму. Мені дуже подобається, були великі змінення, зробили новий зал. Все добре, але є маленькі дефекти. Роздівалок треба було б робити більше, з-за того, що місць на соревнованнях іноді не вистачає. Тут все змінилось. Стіни, покриття і тумбочки убрали нові, поставили. Ремонт спорткомплексу тривав протягом 3 років, розказала заступниця фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» Ольга Черкасова. На ремонт порядка 23 мільйонів – це гроші спільства, які ми заробляємо самостійно, предоставляємо спортивні услуги. Центральний совет «Динамо» – 12 мільйонів. На приобретення обладнання з обладміністрації були виділені средства. Ми приобрели сертифіковане обладнання, яке по програмі у нас виділено порядка 3 мільйонів на приобретення обладнання на протяжені програми 17-20. У приміщеннях бази олімпійської підготовки одночасно можуть тренуватися до 2000 людей. Юлія Мельничук, Борис Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. Фігуру атланта, яка впала з фасаду будівлі, що на вулиці Єлизаветинській, 18, відновлять. Про це повідомив начальник управління охорони пам'яток культурної спадщини Одеської міської ради Павло Остапенко. За його словами, відповідну документацію щодо фіксації фігури відомство підготувало. Втім, коли саме відновлять скульптуру, наразі невідомо. Копія була недостатньо належним чином прикріплена до чільного фасаду, і внаслідок затікання сталося пошкодження кріпежних конструкцій і, звісно, і обрушення цієї частини декору. Найближчим часом ми вже запросили цю документацію. Найближчим часом ми отримуємо документацію, де є фіксація цієї фігури. Але, як ви знаєте, у нас закінчується бюджетний рік, і на теперішній час я не можу вам сказати, що завтра, чи післязавтра, чи за місяць ми подамо і зможемо відновити саме цю частину. Нагадаємо, 1 листопада одна з фігур атлантів, яка знаходилася на 3-му поверсі будівлі по вулиці Єлизаветинська, 18, впала на балконну плиту та розкололася на шматки. В одеському дельфінарії з'явився на світ 3-й за рік малюк. Його матір – самиця Мідорі. Як зазначили в дельфінарії, пологи були тривалими – більше 2 годин. Зазвичай народження дельфіна триває до години.
Зараз мама і малюк, за словами працівників дельфінарію, почувають себе добре. Подробиці розповість Олена Халілова. Це новонароджений із мамою Мідорою. Доки йому не виповниться один рік, він плаватиме лише із нею. Мама вчить його їсти, дихати та плавати. Мама зразу бере малыша під свою опіку. Нікуди не відволікаєсь, ні на минуточку, ні смотря по сторонам. Вона учить його, як правильно дихати, як правильно занирювати, як правильно уходити на глибину і як тримати глибини, тому що повинні розкритися легкі. Тобто той об'єм воздуха, який він отримав, він має йти вниз, легкі повинні розправитися. Новонароджений став 16-м мешканцем одеського дельфінарію. Стать дельфіняти поки невідома. Її визначать за кілька тижнів. Тоді й назвуть маля. Мама Мідорі, вже другий раз у нас мама. Вона родила повністю самостійно. Дельфін одразу поплив, зробив перший вдох воздуха і почуває себе замечательно. Мама почуває себе замечательно, молока вистачає, кормить. Вся сім'я допомагає, діти плавають. Рядом еще плавают два малыша, которые уже с ним играются. У нас такой бебі-бум з тих дельфінів. Маля житиме в одеському дельфінарії. Протягом наступних 3 років його не залучатимуть до виступів. Олена Халілова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!